Третій поїзд «Єднання» майже два тижні подорожує західними містами країни. Відправився із Києва у 20-х числах жовтня. Мета акції – сприяти консолідації суспільства та взаєморозумінню жителів різних куточків країни, піднесенню патріотичного духу українців, а також популяризувати національну культуру, так кажуть організатори потягу «Єднання». До того ж, наголошують, акція ніяким чином не залежить від політиків. Від того, що підписав розпорядження президент, і закінчуючи тим, що навіть зараз на борту потяга перебуває 4 міністерства, представники їхні, так, це Міністерство оборони, представник Генерального штабу є, є Міністерство освіти, Міністерство культури і державна компанія «Укрзалізниця», яка взяла на себе найбільше навантаження. Знаєте, то це говорить вже про багато. Пасажири поїзда приїхали і до Ужгорода. Митці, волонтери та громадські діячі провели концерт, лекції та різноманітні творчі майстер-класи у кількох навчальних закладах міста. Ми їх зводимо в одному залі, забираємо вчителів, і хай вони говорять один з одним, як вони захочуть, як вони самі собі змодерують на ті теми, які їх цікавлять. І вони збираються, говорять між собою, у нас ще не було жодного міста, де діти б не вийшли після того нездруженими. Здруженими, з обміном контактів, там дівчата плачуть, обнімаються, коли прощаються, і так далі, і таке інше. Тобто, і от тоді зразу і постає, що Україна єдина. До дискусії з актуальних питань сьогодення запросили студентів вищих навчальних закладів західного регіону, а також молодь, яка виїхала з Автономної Республіки Крим та окупованих територій Донеччини. Діалог пройшов, мені кажеться, удачно. Група наша «Потяг», я думаю, були довольні. Ми узнали багато чого цікавого. Зразу говорю, в політику, все тому подобне, ми не уходили. Ми говорили об інтересах, розказали о том, чим займається потяг, як він взагалі живе. В основному було цікаво, як ми виживаємо 2 тижні в поїзді. Окрім волонтерів, митців, громадських діячів, у поїзді чимало музикантів. Це гурт «Flying Swan». Хлопці поєднали, здавалося б, непоєднуваний класичний спів із бітбоксом. Придумали свій стиль, который сейчас позиционируем как культура. Мы объединили битбокс и классическую песню, я не знаю, как это назвать. Обычно классическая песня. И все это возникло в Луганской области на украинском языке. И третью песню поет мне, а там горы танцую. А ця дівчинка заспівала пісню, котру присвятила батькові, який так і не повернувся із війни на сході. Зал аплодував стоячи. Перед візитом до Ужгорода гідпоїзд планував відвідати і Мукачево. Однак, кажуть, місцева влада на їхню акцію не зреагувала і на вокзалі активістів ніхто не зустрів. Була унікальна можливість, така сама, як і у вас, на сьогоднішній день репрезентувати своє місто і дати можливість молоді поспілкуватися, в тому числі на гострі теми, які є на сьогоднішній день. Але, ну, чомусь так сталося, що не захотіли нас там зустрічати, бачите, нас зустріли, зустріла знову та сама залізниця, зустріли місцева громада, зустріли волонтери, і ми побачили все одно те, що мали побачити, поспілкувалися врешті-решт, навіть при тому, що нам не давали. Після теплої зустрічі в Ужгороді потяг відправиться до Самбора, Луцька та Рівного, а відтак поїзд повернеться до столиці.